Дякую. При всій повазі до Олега Джумберовича, я думаю, що хазяїна Сичавки його і не буде. Буде просто самодостатня громада, яка буде розвивати цей район. Через 6 місяців, зараз починається сезон, ми нарешті вирішимо цю проблему і дістанемось і до неї також. Окрім інших, дуже багато існуючих проблем в районі. В Полтавській області є рекреаційний курортний комплекс, називається Шишоло, якщо не помиляюсь. Він знаходиться за 370 кілометрів від Києва. В Чернігівській області є рекреаційний центр Шишків. Він знаходиться за 420 кілометрів від Києва. Коли б ви туди не поїхали, в ці два рекреаційні центри, 80% машин будуть з київськими номерами. Люди не жалкують ані грошей, ані часу для того, щоб проїхати 370-420 кілометрів, для того, щоб знайти те, що вони шукають. Природу, можливість відпочити, екологію, ліс навколо, ріки або озера. В нашому випадку це лиман або море. Внутрішній туристичний потенціал України просто космічний. І питання Тільгульського лиману – це питання не тільки просто району Комінтернівського, це питання всього південного регіону. Так само, як з Києва їздять 420 кілометрів в Чернігівську область або 370 кілометрів в Полтавську, у мене немає ніякого сумніву, що будуть їздити і всі 500 на територію Тільгульського лиману. Кияни, одесити, львов'яни, миколаївчани – всі. Тому що у цієї території потенціал просто астрономічний. Питання навіть не просто в пляжах, питання в комплексі. У нас є село Петрівка, там, де є Петрівський замок, який знаходиться в безпосередній близькості до берега лиману. Уявіть собі, якщо там ще поставити лодочну станцію, і на цих лодках можна буде випливати на цей берег. Якщо на берегу цього лиману зробити навпаки також причал, можна буде плисти туди. Уявіть, яке життя це надасть селам, які зможуть строїти здравниці, які зможуть, як правильно зазначив Олег Джумберович, відновлювати рибні господарства. Тому, насправді, питання створення нової перлини туристичної в Україні, рівних якій, ну, я не знаю, важко буде пошукати насправді. І найбільше в цьому це те, що це питання буде не лише Одеської області, а з іншої сторони, так само розвитком туризму можуть займатися і представники Миколаївської області. І спільними зусиллями разом, я впевнений, що ми створимо з цього просто цукерку, це вже не політкоректне слово цукерка, але створимо з цього перлину. Так, і я дуже дякую депутатам обласної ради, Гені Заболотному, моєму колегі з Березівського району, Раді Олександровичу Тевтову, всім присутнім тут, депутатам райради, до того, що вони залучаються. Ми спільними зусиллями цей проєкт будемо і надалі просувати, лобіювати, тому що в цьому лимані без перебільшення життя всіх навколишніх сіл. Якщо він буде жити, значить і села буде жити. І ми будемо сприяти цьому всеціло. Дякую.